Путін виставив нові умови для закінчення війни. Чи ідея відмови від окупованих територій є для Путіна достатньою умовою для припинення вогню? Тема відмови України від окупованих Росією територій в обмін на заморожування конфлікту та можливі гарантії безпеки після президентських виборів у Сполучених Штатах виявляється однією з найбільш затребуваних в експертних та політичних колах і на Заході, і в самій Україні. При цьому, як правило, обговорюється, чи будуть такі пропозиції висунуті новообраним президентом Сполучених Штатів та чи погодиться з тими українське керівництво. Однак, для розуміння ситуації важливо зрозуміти позицію того, хто напав на Україну – Владіміра Путіна. Чи ідея відмови від окупованих територій є для російського лідера достатньою умовою для припинення вогню? Так, якщо Путін вважає, що економічний і військовий потенціал Росії не дозволяє їй вести тривалу війну на виснаження України. Або в тому випадку, якщо російський президент побоюється, що відмова від мирних пропозицій може призвести до ескалації конфлікту та надання Україні нових типів озброєнь з можливістю їх використання для ударів по території Росії. І ціна таких ударів для неї несприйнятна. Але якщо у Путіна, схоже, немає побоювань стосовно достатності російських ресурсів, а постачання західної зброї він не боїться, то чи піде він на закінчення війни? Адже відмова від окупованих територій для Путіна не стільки бажана мета, адже він і так ці території контролює, та ще й розширює ареал контролю, скільки лише привід для того, щоб продовжити війну. За великим рахунком, усі ці майже три роки Кремль перебуває у пошуку заздалегідь неприйнятних і принизливих для Києва умов мирних переговорів, небажання приймати, які дозволяє йому виставляти Україну недоговороспроможною для російського суспільства та російських союзників. Але що, якщо частину цих умов Україна змушена буде ухвалити під тиском Вашингтона? Швидше за все, Путін висуне нові умови, бо інакше йому доведеться визнати, що він зазнав поразки. Так, під контролем Росії залишиться 18% української суверенної території. Але план Путіна мав на увазі зовсім не контроль над 18%, а приєднання до Росії, принаймні всього Сходу і Південного Сходу України. Перелік регіонів, на які претендує Кремль, можна знайти в промові російського президента на засіданні Федеральних зборів Російської Федерації, присвячених анексії Криму та Севастополя. Всі ми знаємо про Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області, ну і, звичайно, Крим. Решту ж України Путін, ймовірно, збирався перетворити на державу-сателіт на зразок лукашенківської Білорусі. Але якщо йому доведеться погодитися з припиненням вогню та збереження українського суверенітету, це означатиме фактичну відмову від цих амбітних цілей. Я не стверджуватиму, що таке закінчення війни буде перемогою України. Але це буде, вочевидь, перемога Дональда Трампа, а не Владіміра Путіна. Тому, якщо тільки побоювань за майбутнє російської економіки та військової могутності у Путіна не буде, російський президент впевнений намагатиметься зірвати будь-яку мирну угоду, навіть якщо й погодиться на переговори. І ймовірність відмови Кремля від перемир'я чи миру на сьогоднішній день залишається не менш реалістичним варіантом розвитку подій, ніж припинення війни після вступу на посаду нового президента Сполучених Штатів. Такі от справи. Знову ж таки, дуже попрошу вас написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і всім іншим відео, які ви переглядаєте на нашому каналі. Це дуже важливо. Також дуже важлива ваша підписка на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо у вас є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до відео, а також ось на ваших екранах ви бачите номер картки банки. Ми існуємо виключно завдяки вашій підтримці. Ми дуже вдячні за те, що ви невпинно нас підтримуєте.